Це дорога до Голосково-Летичівського району, яку жителі вулиці Оренда звуть Сушею. Саме цим шляхом вони йдуть пішки по хліб 2 кілометри до найближчого магазину в Голоскові. Але й до Суші ще треба дістатися, особливо після дощу чи снігу. Ну, то ще літом там не легше, а як зима. Якщо тут зима, чим ви їдете? Пішки. Колись Оренда була хутором, а тепер віддаленою вулицею Голоскова. Хоча де-факто жителі Оренди залишаються хуторянами. 82-річний житель околиці Оренди Микола Якович навіть придбав собі таку ж літню кобилу майку, аби їздити в село по хліб, бо добре пам'ятає останню поїздку дружини на велосипеді до магазину. А я вже і не на лісопед не сяду, і не це ще впала, побила. Хата літнього подружжя на краю Оренди, і це дуже лякає пенсіонерів. І з двору крали, каструлі, і все крали. Пенсіонери хочуть, аби до їхніх хат провели вуличне освітлення та насипали дорогу. Адже господарям 3 віддалених садиб Оренди найважче діставатися в Суші бездоріжжям. Їм уже не раз обіцяли прокласти дорогу і провести світло, але, пояснює староста, немає грошей. В планах зробити цю дорогу і провести світло. Якщо виділять кошти, то цього року, можливо, зробимо. Тому що тут ця дорога потребує капітальних вложень приблизно десь 50 тисяч гривень. Ну і світло, якщо виділять кошти, теж проведемо сюди до віддалених хатів. Тут 300 метрів світла треба. До старости через обіцяні блага цивілізації в селян накопичилося чимало претензій. Особливо у тутешнього невтомного активіста Володимира Цимера, який уже не добирає слів. До цього старости, я на нього показую пальцем, я звертався, багато разів з ним бесідував. Люди про нього говорять, ноль, ніякого дійства в нього нема. Обурення активіста можна зрозуміти. За 2 роки він обійшов уже всі можливі кабінети та познайомився чи не з усіма чиновниками. Я вже 2 роки тут ходжу до цих лодарів, починаю з президента, прем'єр-міністра. Що і там були? Да. Староста пояснює, не він розпорядник коштів. Власне, певні кошти вже виділялися. Навесні сюди привозили щебінь, але до осель на околиці Оренди дорогу не насипали. Та краще б ніде не насипали, каже інший активіст, обурений високою кваліфікацією робітника дорожньої служби. Та тямки нема навіть підгорнути. Всі, хто грають горне щебінь в двір, в забори горне щебінь, то ж його треба підправити, то ж його треба зробити гарно, акуратно. Ні, тут він ламає, тут він не може, тут він не понімає. Отримували прохачі листи з різних організацій та усні обіцянки. Одна з них, що дорогу зроблять у 2-му кварталі цього року. Чому цього не сталося, пояснює секретар Меджибіської селищної ради. Голова наразі в відпустці. 12 сіл об'єдналося в громаду, неможливо було зробити кругом дороги. Туди тільки завезли щебінь, розрівняли його. На 2 квартал 2017 року планувалося зробити ремонт дороги. Але так як в 2-му кварталі всі наші освітяни йдуть у відпустки, потрібна була велика сума коштів на виплату відпускних, а також і оздоровчих, перенесли дане питання на жовтень 2017 року. Світлана Поробок, Володимир Паламар із Летичівського району для інформаційного випуску.